приїхали. На вузі їхати. Приїхали. Ой, де наші хазяїни? Прокопи! Прокопи, ну де ж ти ходиш? Та чого ти репетуєш? Я ж тут. Уже й сонце зійшло, а в нас нічого не зібрано. Та я по господарку ходив, стодолу втік, оглядів. Чи все ж підготовлене? О, ось і наші жінчики прибули. А хазяїни вдома? Проходьте, проходьте. Доброго вам здоров'я. Доброго. Вода, щастя, будьте багаті. Готові, йдемо в поле. Чи всі ви тут? Усі! Ходімте, поїхали. Поїхали. Бо час на місці не стоїть. Сонце піднімається. Зачекайте, дівчата. Ось горнятко з водою, щоб лихо йшло стороною. А ось пиріжок м'якенький, щоб нажати снопок гарненький. А тут і ковальчик сала, щоб жнива пройшли вдало. Покладу ще й дрібку солі, щоб не потомилися мої жінчики в полі. Ну чи всі ви тут, дівчата? Ну тоді рушаємо з Богом. День зажинок проводили як свято. Поле виходили всією сім'єю, на Чернігівщині зажинали хліб усією громадою, толокою. Могли робити будь-якого дня, крім понеділка, який вважали нещасливим. Але найчастіше починали у середу або п'ятницю. Приїхали до господаря на поле. Яка пшениця, лана. Спершу задобрювали ниву, щоб добре родила і вчасно її зібрати. Ледінка. Ставлю свічку коло хліба, пали. Початком жнив робили зажинки. Жали малий клаптик, щоб у сам день жнив легше було починати. Та може й на те, щоб змилити злі сили, які хотіли перешкодити у зборі врожаю. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Перші зрізані колоски, як і останні, вважалися наділені якостями, здатними впливати на майбутній урожай. В них плодюча сила зерна, казали люди. Ой, ти ранку, ранку, закопай за хмарку, сонечко в траву, а тебе чоргу, що сонечко. В розі, а ми на дорозі. На дорозі ми з добрими людьми. Сонечко накопити, пече мати паляниці, пече та не нам, нашим косарям. Ми жито копичили, чорнявого привичили. Ой, чорнявого, кучерявого. Копну кладуть колосками всередину, по два снопіки хрест-навхрест кладуть, а наверх вставляють цілий снопік колосками вниз, щоб не затікало туди на колоски всередину. Серпоріс, звіробій, марковняк,
Всі квіти, що є у полі, годилися для обжинкового вінку. Його плели з пшениці та польових квітів і як оберіг передавали господарю та господині. Хазяїн десь у стодолі повісить, коли вже стодолі були, в стодолі повісить і снопа покладе, і віночок покладе. І буде цей сноп і віночок до слідуючого года, буде, до нових жнив. Оберігом буде в господарстві хазяїн. Ой, прем'єрно. О, це не на голову. Малка. Олишевська малка. Ой, красиво. Симпатична? Так. Куди ваша? Ось замуж зараз отдавай. Очень даже. Давай всім, щоб це є. І це вінок передадуть дівці? Так, пойде. Дівка замуж вийде тоді. Яка є красавиця. Так, давай, що ж тепер мені, я ще тверта в'язала. Найбільш урочисто святкували обжинки. Тоді жінці прощалися з нивою, дякуючи їй за врожай. На кінці поля залишали жмуток невижатого колосся, зв'язавши його в бороду. Це мало бути приміщенням для польових духів, яким відтепер не було де жити. Ось тобі борода, хліб, сіль і вода. Іди, синку, ближче до нівки, щоб вона рясніше нам родила. Пролазь під бородою, щоб ти здоровий, багатий, щасливий. А в наших людей, щоб не боліли спини. І легше нам було в слідуючому році жати. Жати треба нам на ниві, бороду в'язати. Борода наша пишна, борода наша пшенична. Зажинок – це перша жменя. Її приносили додому і ставили на покоті, доки сіяти. Обжинок – остання жменя. Ці колоски святили на Спаса в церкві. Обжинковий вінок клали на голову найкращій і найдостойнішій робітниці, яку називали княгинею. Кінець, нивоці, кінець! Будемо в'язати вінець із джита, із барвінка – для хорошої дівки. Кладемо хліб на хліб, старий на новий, щоб не було без хлібиці. Оце наша веселка, щоб від полудня до вечора, щоб я жала веселенько, здоровенько, і Богу миленько, і людям. І нам! Ти думаєш, хазяїне, ми спали, а ми твоє житечко дожинали. Ой, дожали та житечко до кінця, наливай нам горілочки з барильця. Жнивальські обряди надзвичайно урочисті. Своєю святковістю вони споріднюються з весільним обрядом. Деякі елементи запозичили навіть з колядування і щедрування. В жнивних та обжинкових піснях величають панів-господарів, княгиню, найкращу жницю та жінців. Звучать побажання багатства та добробуту. Дом та пшениченька ланом, та пшениченька ланом. Після жнив селяни вирушали додому господаря. Хазяїн приймав сніп і вінок та щедро винагороджував жінців. Ай, мати, то порада, подай, мати, то порада, січе рубай дерево, куди не в'язелено,
дівчата, приїхали. Ой, приїхали. Давай я тобі допоможу. Ой, так ви вже це потомилися. Відчиняй же, господарі, ворота. Понесемо сніп із поля, із золота. Застеляй же, господине, обруси, щоб на сніпочок не трусив. А у нашого господаря та золотий пас. Викупить цього снопа у нас. За дешево не дамо, за білого рубля продамо. Передаємо цей вінок польовий, щоб у стодолі стояв сніп золотий. Спасибі, дівочки, за сніп і вінок. Бажаємо щасливої долі. Дякуємо.